милості Твого на місце свідку, ми на місці спітучимо, на місці спокинемо, свідки відійшов біл, печаль і сідання, всякою прощеною чиненим словом чи ділом, чи думкою плагий, і чоловіку любов Бог простив. Вона має людину, що жила не страшила Ти. Ти видали без ріка правда Твоя, правда на віки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій, помил Господи Твого, патріарха Йосипа Сліпого, Христе Боже нас, Тобі славу подаємо, Господи, саме Твоїми цими пришитим і благим, і студіяшим Твоїм духом, нині повша час, і на віки вічний.